Вітаю на годиннику 20.30. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Марта Янко. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка, 3 червня, зокрема про таке. На Львівщині розпочалися спільні навчання українських та американських військових. Хотілося б навчитися їхньої управлінню боєм. Сухий фонтан облаштують на площі Галицькій. Передбачено влаштувати сухий, як то кажуть, але насправді це не сухий, а мокрий з водою, просто він буде пішохідний. На одне із приватних подвір'їв в залізничному районі міста забіг лось. Рано снідаю з донькою і чую якийсь грохот в браму. Я виходжу, а в мене лось на городі стоїть, ранений. На Яворівському полігоні розпочалися спільні навчання українських та американських військових. Обмінюватимуться досвідом військові 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, місце дислокації якої у Житомирі, та 101-ї повітряно-штурмової дивізії США. Сьогодні була урочиста частина та знайомство військових. Більше розповість наша кореспондентка Олена Данило. Далі у сюжеті. Гімном України відкривають міжнародні навчання на Яворівському полігоні. На навчання приїхало понад 300 американців, а от українських військових тут більше тисячі. Для 95-ї бригади ці навчання другі. Перші були 2017 року. Знання, які тоді здобули, використовували на Сході, каже військовослужбовець 95-ї бригади Руслан Уманець. Повернулися військовослужбовці цієї бригади із зони бойових дій у травні минулого року. Хотілося б навчитися їхньої управлінню боєм, іменно по системі НАТО, да? От. Взаємодія, скажімо так, на полі бою по їхній системі. От. Ну і в принципі це саме основне. Наші переваги над іноземними партнерами те, що у нас є досвід ведення, грубо говоря, гібридної війни. Так? Війни, яка не є офіційно визнаною противником, війни, скажімо так, на грані гуманітарного і державного права. Ми привезли своє озброєння, це БТР, нові БТР 3ДА 2016 року випуску, також є старі зразки БТР 80, також приїхали гаубичний у нас дивізіон. Досвід нашої бригади вважається легендарний рейд, який 425 кілометрів мав свій шлях, легендарний во всьому світі, немає подібних таких рейдів по тилу противника. Обмінюватимуться досвідом із бійцями 95-ї бригади, військовослужбовці 101-ї повітряно-десантної дивізії Сполучених Штатів Америки. Засновано цю дивізію 1942 року. Військовослужбовці мають досвід ведення бойових дій у В'єтнамі, Іраку та Афганістані. Ми будемо проводити заняття за стандартами НАТО, децентралізоване командування та контроль, навчання сержантського складу, також навчання дисципліни для підлеглих. Триватимуть навчання 3 місяці. Військові поєднуватимуть тактичні та практичні заняття. Олена Данило, Анатолій Киричук, ЮА Львів. На Личаківському кладовищі вшанували пам'ять президента Національної ради Західної Української Народної Республіки Євгена Петрушевича. Сьогодні відзначають 156-ту річницю від дня народження політичного діяча. Ось як це було. На Личаківському цвинтарі, де похований президент ЗУНР Євген Петрушевич, поклали квіти та запалили лампадки, після чого провели чин панахиди. Сьогодні є такий захід більше комеморіальний, тому що ми хочемо віддати належне з нагоди дня народження президента ЗУНР. Тобто це є дуже важлива така інституційна сталість, тому що насправді завдяки ЗУНР ми завдячуємо тому, що сьогодні ми маємо незалежну країну. Це велика постать однозначно є, тому що вона, так би мовити, відкрила велику залізну браму вперед, що є так, як Галичина, тобто захід України. І Західна Україна, як ми знаємо завжди, мріяла в одному єдиному, велика, єдина українська держава. Петрушевич надзвичайно для мене особисто дав великий
дзвінок цілий Україні. Єднаймося. Слава Україні! Нагадаю, народився Євген Петрушевич 3 червня 1863 року у Буську на Львівщині у сім'ї греко-католицького священника. Помер 29 серпня 1940 року і був похований у Берліні. А у 2002 році його перепоховали на Личаківському кладовищі у Львові. Рівень води у Ходорові, що на Львівщині, поступово спадає. Про це повідомила речниця обласного управління рятувальників Христина Авдєєва. Зараз на екранах ви бачите, як виглядає вулиця Замкова у Ходорові. У 25 будинках ще залишається вода на рівні 15-20 сантиметрів. Рівень води у річці знизився і є меншим, ніж висота дамби. Сьогодні рятувальники будуть проводити відкачування води з тих територій, де вже вода впала, зійшла, так, і залишилися підтопленими підвали або якісь певні частини присадибних територій. Зокрема, це вже за зверненням місцевої влади. На сьогодні, зокрема, станом на ранок у нас було 3 таких заявки. І, власне, за зверненням місцевої влади рятувальники будуть виїжджати і здійснювати відкачування води за допомогою мотобомб. Нагадаю, на Львівщині минулого тижня внаслідок сильних дощів підтопили ділянки у селі Межиріччя Сокальського району та у місті Ходорів. На екранах побачите, як тоді затопили вулицю Замкову у Ходорові. Там стався перелив через дамбу у Ходорівському ставку. Поліція обстежила приміщення суду на вулиці Личаківській. Вибухівки не знайшли. Про це повідомив працівник прес-служби обласного управління Нацполіції Юрій Голуб. Нагадаю, сьогодні близько 14:20 до поліції надійшло повідомлення про замінування приміщення суду, що на вулиці Личаківській. На місці події працювали вибухотехніки, кінологи та поліцейські. Вибухівки не знайшли. У Львові розпочали демонтовувати чашу фонтану Кульбаба, що на площі Галицькій. Це перший етап демонтажу. Там планують облаштувати сухий фонтан. Вартість такого ремонту – 3,5 мільйона гривень. Також сухим хочуть зробити фонтан перед оперним театром. Коли розпочнуть спорудження сухих фонтанів, дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Катерини Садловської. Фонтан Кульбаба обгородили парканом минулого тижня. Тут вже розібрали бруківку. Сьогодні розпочали знімати плити із чаші фонтану. Знімали повністю настилу, все, що було, все є складено. То, що ціле, то ми мусимо здати. А то, що вже таке пошкоджено, що не може використовуватись, то воно просто десь буде з будівельним сміттям. У новому проєкті збережуть бетонну основу чаші, що є історичною і колись була криницею, розповідає архітекторка Ольга Криворучко. Вона слугуватиме сидінням. Тут буде цей резервуар з водою на місці цієї чаші, яка сьогодні є. Резервуар з водою зверху буде накритий плитами. В цих плитах будуть отвори, крізь які будуть бити форсунки. Всього передбачено влаштувати 47 форсунок. Вони всі будуть розташовуватися в межах сьогоднішньої чаші, для того якраз, щоб зберегти оцей контур, цю геометрію. Вартість ремонту – більше 3,5 мільйонів гривень. Реконструюють цей фонтан на замовлення Галицької адміністрації за прикладом сухого фонтану, що на площі Митній. Голова Галицької районної адміністрації Андрій Зозуля розповідає про переваги таких фонтанів. Ми бачимо в порівнянні, як експлуатується старий фонтан Колопину, коли багато людей, дітей в спеку заходять в чашу, пошкоджують і саме обладнання, плюс можуть травмуватися. Тому десь з таких причин і було обрано такий тип фонтан. На сухий перетворять і фонтан перед оперним театром. Цей проект погодилися фінансувати фонд компанії «Сокар». Розпочати роботу із демонтажу мали б 10 червня, але договір про співпрацю ще не підписали. Вартість демонтажу сягає 300 тисяч гривень, розповідає Андрій Зозуля. Галицька адміністрація в свій час розробила проект демонтажних робіт і тільки коли «Сокар» буде готовий починати свої роботи, ми зможемо перед ними приступити до демонтажу і віддати їм площу для їхніх робіт. За словами архітектора Олега Рибчинського, сухі фонтани легше доглядати. Фонтани Львова вимагають практично щорічного ремонту, а якщо ми маємо справу з якоюсь культурною композицією, то їхньої реставрації. Через 3-5 років цю реставрацію треба проводити. Сухий фонтан значно простіший, тому що там немає інженерного обладнання, пов'язаного з постачанням, з відведенням води, з очищенням цієї території. Сухий фонтан – це не фонтан. Реконструювати фонтан Кульбаба мають до кінця осені. Коли ж розпочнуть демонтаж фонтану перед оперним, наразі невідомо. Катерина Садловська, Роман Гудь, UA Львів.
У Львові у залізничному районі на одне із приватних подвір'їв забіг лось. Як розповів мешканець двору, у який потрапила тварина Станіслав Овчаренко, лось вранці намагався перестрибнути високу огорожу. Під час стрибка тварина поранилась та за деякий час померла. Більше подробиць далі у сюжеті Ірини Мочульської. На подвір'я приватного будинку у залізничному районі тварина потрапила близько 7 ранку, розповідає Станіслав Овчаренко. Усе трапилось, коли чоловік збирався на роботу. Рано снідаю з донькою і чую якийсь грохот в браму. Я виходжу, у мене лось на городі стоїть, ранений. Ось, і я відкрив браму, щоб якось він може вийшов, але він весь в крові і стояв на місці. Я розскочив через забор, поранився і став в кутку городу, та й там не залишився. Вони разом із сусідами, що вибігли на незвичні звуки, подзвонили на гарячу лінію міста і до поліції. Зранку розбудив грохіт, такий добрий, як удар машини десь був. Я так зранку встав, подивився, не зрозумів, що. Пішли, подивилися до сусіда, забіжав лось, той такий великий. Ми так зрозуміли, що коли пси починають гавкати, хтось йде чужий по вулиці. І коли ми поняли, що хтось чужий, ми не знали, що хто може бути. Побачили, що така ситуація вже, вона на подвір'ї. Тварина сиділа вже. Померла тварина за декілька хвилин після того, як застрибнула на подвір'я, розповідають очевидці. Для того, щоб забрати тварину, довелось розібрати частину паркану. Лось – дика тварина, що занесена до Червоної книги. Появу серед спального району та поведінку лося пояснює Ігор Антахович, керівник еколого-натуралістичного центру, і додає, це не перша поява лося у місті. Три тижні тому в кінці Городоцької, в тих особняках, власне, дзвонили люди, що зайшов на подвір'я, зайшов лось. Це якраз північна сторона міста, яка виходить, найближчі лісові масиви до міста – це є Яворівщина. А Яворівщина, відповідно, виходить туди якраз на північ, на кордон. І скоріше всього, що це звідти. І розповідає, як поводитись у таких випадках. З переляку може все, в принципі. Копитні тварини з переляку скачуть і на 2 метри, і вище. Ясно, що лось він значно тяжчий, і він не зможе таку висоту перескочити. Але якщо він переляканий, то всяке може бути. Спокійно, тихо, не створюючи ні йому проблем, ні собі, максимально обмеживши, так сказати, якісь там рухи, сховатися, спостерігати, як він себе веде, і дати йому можливість піти, якщо це обмежена якась територія. Забрали тварину за декілька годин для утилізації. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, ЮА Львів. І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Розпочинайте інформаційний день із новинами на ЮА Львів вже завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі!